Эй! Така поведінка лисиці може свідчити про те, що вона хвора на сказ. Відповідно, є небезпечною для людей та світських тварин. Як розповідає Василь Туряниця, одна із ознак, що має насторожити при зустрічі з лисицею – це відсутність страху перед людиною. Лисиця, яка втратила страх перед людиною, страх, який закладений генетично природою диких тварин до людини. Якщо вона втрачає і людина бачить, то треба старатися не підходити до такої тварини. Тому що лисиця, куниця може сама напасти на людину. І вже якщо трапився такий випадок, пішов там укус людини, терміново потрібно звертатися у відповідній інстанції, тобто звертатися до лікаря-рабіолога у центральну лікарню. Такі дії можуть навіть врятувати життя, адже при появі клінічних ознак сказу лікування вже не матиме сенсу. Чоловік розповідає, що наразі зареєстровано 3 випадки сказу лисиці. Серед основних причин поширення цієї недуги називає і відсутність пероральної вакцинації. Була у нас, проводилася пероральна вакцинація. Євросоюз, щоб забезпечити свої кордони від заносу сказу на свою територію, вони виділяли програму, і на Закарпатська область підпадала під цю програму, потім Волинська, і проводилася пероральна вакцинація диких тварин із літаків. Тобто тварини, поїдаючи цю вакцину, вони якби проходили щеплення тварин. А от у корів однією з клінічних ознак сказу є надмірне слиновиділення та неадекватна поведінка. Нещодавно, маючи саме такі ознаки від сказу, загинули 2 корови у селі Станово. Василь Туряниця каже, найімовірніше, що їх вкусила скажена лисиця, коли ті випасалися біля лісу. Село розташоване у такій вологовині, западині, повністю навкруги великий ліс. І ліс, який тягнеться хребти аж на кілометр 20 Ковшовського району. Ми можемо подивитись пасовища навкруги села і повністю пасовище біля лісу. Тобто тварина, виходячи з ліса, своєю неадекватною поведінкою, якщо її не замітять там пастухи або хто є біля череди, вона може зробити укус тварині, і тварина заражається від цієї дикої сказної лисиці. Інкубаційний період сказу може тривати до року. Відповідно, корови контактували з дикою лисицею ще восени, а хвороба проявилася тільки зараз. У зв'язку з вже зафіксованими випадками у селі провели профілактичні щеплення іншій худобі та тваринам, а також вакцинували тих людей, що контактували з зараженими коровами. Такі щеплення тварин проводять постійно згідно з державною програмою. Минулого року у Мукачівському районі було щеплено біля 12,5 тисяч собак і більше тисячі кішок. Тобто це основні переносчики сказу, які, можливо, як кажуть, є в зоні ризику і мають можливість контактувати десь із дикими тваринами, з куницями, з лисицями і заражати домашніх тварин. Василь Туряниця наголошує, що у профілактичних цілях та при контакті з дикою твариною варто звернутися до ветеринарної дільниці та безкоштовно зробити щеплення. Такі прості запобіжні заходи є гарантією безпеки для вашої тварини та для вас особисто. І не забувайте, що при перших клінічних ознаках сказу він більше не піддається лікуванню. Булет!